Привіт, народ! І сьогодні ми з вами поговоримо про Аскольда і Діра. Що хочу сказати, що була у мене вже історія про нормандську теорію. Ось вона. Це було одне з моїх перших відео на Ютубі в якості історика. І тут я трішки дала маху. Я чесно зізнаюсь, тому що я потягнула не за ту ниточку. І зараз я вам розкажу про те, що історія – це все ж таки наука, і дослідження в історії мають місце бути. Але я помилилася. Я потягнула не за ту ниточку, я потягнула за Рюрика. Я помилилася, тому що Рюрик – це не та ниточка, яка нам потрібна. От всі шукають Рюрика, всі шукають, ким він міг там бути. Ми про це ще поговоримо, розберемо всіх Рюриків, але трішки пізніше. Можу відразу сказати, що Рюрика ми не знайдемо. І що в цьому відео я про це говорила, що тут я вам розкажу, що не варто шукати Рюрика. Але скандинави посилали Олафа. Ну як посилали? Олафа не питали, куди його посилали. Взагалі, він не Олаф, він Ваша Величність Олаф. Там також є окрема історія. Так, Олаф ходив на Хазар. Це правда. Але там дещо інша історія. Я про це ще буду говорити в наступних роликах. Просто пам'ятайте про те, що історія – це наука, і історики також можуть помилятися, але оскільки я за адекватну історію, то я чесно зізнаюся, що так була помилка. Якщо комусь цікаво, пройдіть за посиланням, я не маю нічого проти. По суті, саму лінію я там, так би мовити, не викривлюю. Я просто повторю матеріал, просто дещо під іншим ракурсом. Далі, чому я взялася за Аскольда і Діра? Тому що коли до Аскольда і Діра мене привів Олаф, як не дивно. Я наткнулася в англомовній літературі на Олафа і зрозуміла, що це все взагалі не те. Також цікаво, але не те. Що мені потрібна інша ниточка, і тому я взялася за Аскольда і Діра. І тут на мене просто нахлинула велика кількість історичної інформації. Вона насправді дрібна, ця кількість історичної інформації. Цей ролик можна розказати за 5 хвилин, але моя задача вам розповісти детально про Аскольда і Діра. Тому що Аскольд і Дір у нас, якщо ви пам'ятаєте, святі князі, самі перші святі князі. Але, напевно, є така традиція на Русі, що святість у нас вимірюється по гріхах. Чесно, не були святими Аскольд і Дір, але їхня історія доволі таки цікава. І почну я цю історію безпосередньо, так би мовити, з геополітичної ситуації на той час. Зараз одну хвилинку я зміню декорації. І про це ми також поговоримо. Так, ось є доволі непогана карта розкладів по карті на той час. Як ви бачите, у нас є два осередка активності. Це хазарський осередок та нормандський. В чому суть проблеми? Проблема в тому, що Київ був тоді фактично під хазарами. Звісно, якщо ми відкриємо літопис, зараз я його спочатку знайду. Ось, якщо ми відкриємо літопис, то він нам чесно розкаже, що після того, як правили Кищак та Хорив, то прийшли хазари на слов'янські землі. І вони взяли зі слов'ян оброк мечем. Звісно, тут автор говорить про те, що хазари там подивувалися тому, що слов'яни дали дворіжний меч, а не одинарноріжний. Так би мовити, що там, би мовити, страшна сила ці слов'яни. Але насправді
Якщо ми просто подивимося на це сучасними очима, то ми побачимо, що фактично оброк мечем – це фактично обеззброювання. От на нашу історичну думку, так би мовити, точніше, якщо просто перевести ракурс цієї думки, то те, що від нас вимагає Росія, не вступ України в НАТО, оце, вважайте, є оброк мечем. Це, так би мовити, одноразовий випад, який нам буде аукатися роками, віками і століттями. Воно вам треба? Не треба. От те саме зробили і хазари. Оброк мечем – це фактично вони взяли і обеззброїли населення. Так, звісно, воїни можуть викувати собі меч. Нема питань. Але потім прийде хазарин і спитає, по якому праву ти носиш меч? Просто-напросто. І наслідки можуть бути надзвичайні. Такі от справи були на руських землях. Але і це ще не все, як ви розумієте. Тому що на півночі у нас справи ще цікавіші. Тут, принаймні, у нас... Зараз... Ось. Така от історія. Цікава. Про Рюрика безпосередньо. Давайте я вам зараз його покажу. Якщо зможу. Чи не зможу. Зараз, одну секунду. Так. Не зможу. Добре. Тож, історія така. Нам повідомляє літопис про те, що Рюрик правив в Ладозі. Але те, що він правив в Ладозі, це насправді досить таки сильна історія. Там, звісно, розказується сильно та епічно про його братів. Це все досить таки цікаво, якщо чесно. Але це все легенди. Ми всі розумні історики, і ми маємо це відрізняти. Історію від легенди. Нам головне те, що Рюрик правив в Ладозі. Ой, даруйте, ні, це не те. Це не те. Це коли вже Рюрик посилає Аскольда і Діра. Ні. Зараз, одну секунду. Словом, добре, я так розкажу. Ось оцей. Те, що це нам розповідає про те, що Рюрик правив в Ладозі від початку. Ладога, щоб ви розуміли, зараз це буде довго, але це цікаво. Так. Ось у нас нормандська територія безпосередньо. Нормани не знали, куди вони йшли, якщо чесно. Якщо ви їх отак спитали на той час, куди ви йдете, вони б вам без слова не сказали б. Вони самі не знали. Вони знали, що в Східній Європі живуть племена. Племена, вони розрізнені, з ними можна боротися. Протягом 100 років сюди набігали нормани, вони лишали тут камені, що характерно, і вони лишали по всій Східній Європі. Єдине, що там проблема з датуваннями, коли і як то все відбувалося. Але факт в тому, що нормани були. Питання в тому, в якій якості вони були. Зрозуміло, що Рюрик, коли сидів в Ладозі,
він не мав права претендувати на статус конунга. Він був ледве-ледве ярлом, і те я припускаю. Він міг не бути навіть ярлом, якщо чесно. Він міг бути просто, так би мовити, головний в поселенні і все. Ось, до речі, Ладога. Ось, давня Ладога. Щоб було цікавіше і ближче до історії. Отаке десь приблизно було поселення на Ладозі. І він перший розуміє, що фактично він нікому не потрібен зі своєю Ладогою. Тому що фактично для Рюрика минуло 100 років, і за ці 100 років жоден конунг сюди не завітав. Взагалі-то. Взагалі нікому не було потрібно, навіть Рюрик, його тезка, який сидів в Скандинавії, на сучасній північній фінській території, навіть коли його за 50 років до цих подій спитають, чи не підеш ти з нами на Русь, то він чесно скаже ні. Тобто конунги є, але всі конунги вважають за, так би мовити, правило, що краще я посиджу, посторожу свій трон, знаєте, а то раптом хтось украде. Не треба оце мені такого, тому конунги сидять на місцях і їх ото ніхто навіть не чіпає. І Рюрик перший здогадується, що треба ж з цим щось робити. І він, як я оце вам показувала, він вирішує просто безпрецедентний такий крок зробити. Він вирішує тихенько заснувати собі таке місто. І це місто ми точно знаємо, тому що місто називається Новгород. І якщо Ладога, між іншим, вона не перекладається на наш слов'янський термін, тому що Ладога по-скандинавськи звучала як Ельдегрія, між іншим, то Новгород ми розуміємо чудово. Нове місто. Новгород. Що не зрозуміло. Тим більше, що основна маса населення там були слов'яни. Зрозуміло чому? Тому що слов'яни були фактично рабами, не треба ілюзій. І вікінги туди просто пригнали слов'ян, щоб це побудувати місто. Але ж ви бачите, де знаходиться місто. Місто знаходиться глибоко в континенті. Не настільки глибоко-глибоко, але загалом то по річці можна сплавлятися туди-сюди, і можна мати собі додаткову фортецю. Але коли Рюрик оце вирішує осісти в Новгороді, він навіть тут не має ніяких претензій. Але в цій історії є одне але. З'являються наші герої, щоб ви розуміли. Зараз я оце все приберу. Зміню декорації. Ось. Справа була ще в Ладозі. Коли наші герої Аскольд і Гір приходять до Рюрика і кажуть, що так, мол, і так, вони явно побачили якусь карту цікаву, або, можливо, так люди розказували. Вони явно були торговці, але вони були скандинавські торговці. Тобто вони були такі торговці, які не гребували навіть розбоєм. Так що не треба ілюзій. Це були ті ще торговці, які, якщо треба, дістануть і меч. Так що ви на них не нападете випадково. Не тіште себе ілюзією. Вони що роблять? Вони приходять до Рюрика і кажуть: любий ти наш Рюрик, у нас є тема до тебе на 100 кун, щоб ти розумів. А то і більше, насправді. Тому що добрі люди кажуть, я припускаю, що в Хазарії кажуть, тому що ми про це поговоримо на наступному стрімі,
з хазарами скандинави не тільки воювали, вони ще й добре торгували. А хазари могли знати, що поряд взагалі-то Візантія, поряд Константинополь. Бабла немерено. Стоїть оце поряд. І, напевно, добрі хазари розказали Аскольду і Діру, що так, моли так, ото краще йдіть туди, отам вся грошва сидить, в Константинополі. Сюди до нас краще не заходьте. І оце ж вони оцю всю історію переповідають Рюрику. Кажуть, так, моли так, треба якось знайти шлях до Візантії. Кажуть, вона тут недалеко. І теж Рюрик подумає логічно, що там же ж, навіщо ж опливати оце стільки морського шляху, якщо можна просто по суші отак пройти. Все логічно, логічно. І Рюрик дає добро. Рюрик просто їх відпускає розвідати шлях. Не більше, не менше. Ніякої іншої команди не було. Тому нехай Аскольд і Дір не ображаються далі на свою долю. Тому що наша історія закрутилася. Ось тут. Добре. Далі. Що у нас відбувається далі? Далі наші герої беруть і приходять в Київ, щоб ви розуміли. Зараз. Добре, зараз десь знайду. Що нам говорить літопис? Літопис нам говорить про те, що наші герої безпосередньо приходять в Київ. І про це, зараз одну секундочку. Ось цікаво переб'є чи ні. Ось. Ось так у нас зображається, так би мовити, висадка їх в Києві. У мене тут просто занадто видно багато матеріалу, я щось сама заплуталась. Добре. Справа в тому, що саме про них літопис говорить про те, що прийшли ж оце Аскольд і Дір в Київ. Зараз, може, я ж хочу його знайти. Це. Добре, я щось намудрила занадто багато. Вони говорять про те, що вийшли Аскольд і Дір на берег і спитали, чия це земля. І йому відповідали, що тут жив колись Кийщик та Хорив, і що ми оце ж платимо данину хазарам, і взагалі-то вирішують, що треба якось оце все їх прихистити. Та що ж я не те знаходжу? Добре, загубила. Що вирішують Аскольд і Дір? Аскольд і Дір вирішують, що треба безпосередньо взяти цю всю територію під свою, так би мовити, опіку. І це просто дає неймовірний шанс цій всій історії. Саме вони першими виголошують, що вони конунги.
Уявляєте? Послав Рюрик одних торговців розвідати, де Константинополь. А вони вирішили сісти в Києві, що характерно. Ну, куди це лізе? Що їм за це буде, як ви думаєте? Як їх погладять по голівці? Чи, може, не погладять? Певна річ, що вони просто сідають в Києві, скоріше за все. Тобто нам нічого не говорить літопис про їхню долю. Відомо, що це ж вони зустрілися з киянами, відомо, що вони тут лишилися. І далі у нас вступає в гру Рюрик. Рюрик сидить собі в Новгороді вже і думає, що він все контролює. Як не дивно. Чогось він оце так думає, а дарма. Зараз. Тому що до нього явно долітають чутки про те, що у нас з'явилися конунги. Він, головне, ще не конунг, а конунги з'явилися ще й в Києві. Хто їх просив, ви мені скажіть? Звісно, певна річ, Рюрик після цього приїздить в Київ. І саме на цьому ґрунтується у нас велика легенда. От прийди і прав нами. Це чистої води пропаганда з'являється, ось вона. Зараз буду стрім. У мене багато матеріалу. Ось. Якщо хочете знати, чи розрізняють історики пропаганду, то любуйтеся. Розрізняють. Ця вся історія про те, що прийди і прав нами, це пропаганда. Але як вона подається? Літопис нам чесно розказує, що перед цим слов'яни вигнали варягів. У мене питання, вони точно виганяли? Вони точно їх там так виганяли, як нам це розказує літопис? І при цьому ж, вигнавши варягів за море, велика фантазія у людей, тому що їхнє найближче море явно ж не південне, а північне. Ну, такі сказочки, казки нам розповідають, що просто неймовірно. І при цьому вони приходять до варягів і кажуть знамениту фразу, що порядку на нашій землі немає, прийди і прав нам, запрошуючи Рюрика. Нащо ви виганяли варягів, ви мені скажіть? От просто поясніть мені цю історію. Звісно, що це все політичний міф, так би мовити. Це варто знати, коли ми дивимося на джерела. І з цього ми дізнаємося, що Рюрик стає правити в Києві. Що ж роблять Аскольд і Дір після цього, як ви думаєте? Що з ними буде? Після цього Аскольд і Дір вирішують, що треба їм срочно піти на греків. От прям їм відразу зачесалося, що треба піти на греків. По-любому треба піти. І тут же ж, знову ж таки, літопис нам розказує там епічну битву, що імператор не був у місті, що він різко повернувся. І там явно ця вся історія складена з подальших походів Олега, Святослава та Володимира, тому що там вся ця історія закручується навколо головної брами Константинополя, про знаменитий оцей лаз, що прийшло 200 кораблів, кораблі то прийшли. Але вони прийдуть першими
Навіть не за часів Рюрика. Тобто перші вікінги з'являться в Константинополі уже за часів Олега, не раніше. До цього вікінгів там не було. І 200 суден, ну не знаю, я б на це не поставила. Було б добре, якби там 10-15 суден було. Словом, ця вся історія, як на мене, також сильно сумнівна. Все, що можна виділити з цієї історії, що я вважаю, що могло бути, от, чесно, це ось це. Що ми просто пішли на греків. І на цьому закінчили історію. Можливо, вони взяли з собою частину слов'ян. Можливо, слов'яни там щось пообурювались і сказали, що, знаєте що, а от ми вважаємо, що Аскольд і Дір – наші конунги. І цю карту Аскольд і Дір ще розіграють, між іншим. Щоб ви навіть не сумнівалися. Ці двоє ще знайдуть свої пригоди. Ось так ось. Що я можу сказати точно? Те, на що це схоже у нас на вигнання. Просто банально. Прийшов Рюрик і сказав: конунги ви мої, як я вас люблю. Особливо сильно я вас люблю, що ви мене так зрадили підленько. Ви взагалі пам'ятаєте, куди ви шлях тримали? Добре пам'ятаєте? От і пам'ятайте, от ідіть ви в Константинополь, якщо підете далі, я на вас не ображусь. Ну і ці пішли. Бо діватися їм було нікуди. Але на цьому наша історія, як ви розумієте, не закінчується. Далі у нас історія ще закручується. Тому що в важкі часи у нас помирає Рюрик. І Рюрик лишає, так би мовити, свій трон Ігорю, але оскільки Ігор занадто малий, то саме він призначає регента Олега. Все поки що логічно. Але повертаємося до наших героїв. Наші ж герої явно подумали, що це ж помер Рюрик, кіт з хати, ми ще в танці, щоб ви розуміли. І вони вирішують прийти до Олега. Оце вони взагалі розумні, треба сказати. Як на мене, більш глупої ситуації важко було навіть вигадати. Політики так не роблять взагалі ні дня, ні разу. Але оскільки вони шукають удачі, вони вважають, що політика, ну це так, знаєте. Там ніхто, по суті, в нашій історії конунгом не був. Таким чистокровним. Вони то конунги, але вони конунги без роду і племені, що характерно. І яка там була історія? Поїхав Олег на Смоленщину. Поставив там свого князя, точніше як, свого мужа, якщо вже зовсім по літопису, не князя. А мужа він там поставив свого. І він повертався разом з Ігорем на Русь. Він повертався вже в Київ. І тут він застав Аскольда і Діра. І сталася поміж ними картина маслом, те, що називається. От просто не очікували вони побачити одне одного. Справа в тому, що, видно, Аскольд і Дір вирішили, що якщо у нас Олег поїхав далеко-далеко, то є надія, що він не повернеться, а ці двоє плакати не будуть.
вони все ж таки нормани. От навіть Аскольд, він по імені видно, що він норман. Ас – це бог в Скандинавії. І закручується така історія, що Олег їх виманює фактично. Каже, що ми торговці, ми приїхали до Олега, так, мол, і так. Розкажіть нам свою політичну обстановку, ми там привезли краму багато, коротше. Виходьте. І ці ж двоє вийшли на свою біду. Вони, напевне, вирішили, що вони зустрінуть Олега в чесному бою. 2 на 1. Але такого не буде. Такого шансу їм Олег не дасть. Зараз 1 секунду. Ось така ось була історія. Це, звісно, художня інтерпретація, але так цікавіше. Олег їх просто перебив, грубо кажучи. Вони сказали, що ви оба ні князі, ні княжого роду, а я єсмь роду княжого, і тут винесли Ігоря, що характерно, а це син Рюриків. Ну, зрозуміли, що фактично він прикрився Ігорем. Зрозуміло, що ні в одного, ні в другого, ні в третього жодного, так би мовити, права княжити немає. От якщо чесно покласти руку на серце. Але в Олега є козир, це Ігор. І поки він захищає Ігоря, то влада Олега легітимна. А значить, Олег просто бере свою дружину в руки і каменя на каменя не лишилося від Аскольда і Діра. Це трішки не та історія, до якої ми звикли. Тому що ми звикли, що Аскольд і Дір невинно убієнні, бідні і нещасні. Оце всі їх обманули. Ніхто це їх не шанує. Словом, така історія з Аскольдом і Діром. Зараз. Добре. Словом, взагалі нема за що вбивати Аскольда і Діра, і тут їх отак от взяли і вбили. До речі, я можу картинку з Рюриком показати. Але насправді Аскольд і Дір поплатилися за те, що вони полізли поперед батька в пекло. Тому що їм казав Рюрик? Просто підіть і розвідайте, де Константинополь. Не було команди прийти і княжити в Києві. Зовсім не було. Тим більше, що це був прецедент. Рюрик, я думаю, трусився до кінця своїх днів в Києві. Тому що це було просто, не по-пацанськи, так би мовити. Даруйте, але я вже так трішки перейду на мову наших героїв, тому що князі вони ще довго будуть славитися своїми походеньками, тому я так по-свійськи оце все розкажу. Справа в тому, що вони порушили оцей братський закон. Вони фактично зрадили свого сеньора. Хоча, звісно, сеньорат у нас з'явиться далеко не скоро, але тим не менше середньовічна логіка, вона була саме про це. Рюрик їх був сеньором, грубо кажучи. І вони оце ж його не послухали. Вони його мало того, що раз не послухали, він їх послав в заслання. Другий раз вони не послухали його, коли вони повернулися. І ще плюс вони недооцінили Олега. А Олег, як відомо, був тим, що воякою. Він просто в сідлі жив.
Тому вони сильно прорахувалися. Це історія, насправді, людей, які люблять випендрюватись. Це саме про це. Тобто не треба робити так, як Аскольд і Дір. Щоб вас потім по смерті не канонізували випадково. Не треба так робити. Ця історія нас вчить, що... по-перше, вона нас вчить, що є політична пропаганда. Навіть у давніх джерелах. Вчить тому, що історія все ж таки це наука, і це складна наука. І те, що ми можемо, звісно, скільки завгодно обурюватися на Радянський Союз. Мені, звісно, також є що згадати. Мої батьки трусилися, згадуючи Радянський Союз. Тобто страх перед Радянським Союзом у моїй сім'ї великий, кріпкий. Але справа не про це. Я хочу окреслити майбутній шлях. Тобто ми можемо скільки завгодно озиратися назад, але моя задача окреслити майбутній шлях. Я почну безпосередньо з історії як науки. Тому що наука в науковому сенсі слова в українському ютубі представлена досить таки слабо. Тобто, посперечайтеся зі мною, я ж не проти. Ви знаєте, що я такий блогер, який не проти, щоб з ним посперечалися. Але ми продовжимо історію. Наступний ролик буде також про Рюрика. Рюрика я згадуватиму тричі в наступних стрімах. Тому підписуйтесь на мене, підтримуйте мене. Підтримуйте ЗСУ обов'язково. Ставте лайки, коменти. Люблю, цілую. Бувайте!